кожі не значні. Загалом треба мене замінювати в пів машини. Я з Запорізької області, з міста Токмака, з окупації. Лишив у квартири чи дому. Це тепер ще машина. Якось там. Виглянули. Машина дійсно лежить на боку. Ну, в нее не просто осколок прилетел, мы увидели котлован и понимаем, что в нее прилетела полноценная ракета, и морды нет, и вся помятая. Ну, у меня нет слов, я не знаю, как это описать.